перший виліт на легкому літаку ХАС-30, от така традиція, що його група підкидають його і б'ють об борт літака стільки разів, скільки суми цифр на літаку. Мама загиблого пілота Джуса ділиться історією досягнення сина. Андрія Пільщикова поховали 40 днів тому. На пам'ять про сина пані Лілія разом з Національним музеєм історії України у Другій світовій війні влаштували захід «Привид Київ. Безсмертний». В підрозділі з одноіменною назвою служив 30-річний пілот винищувача МІГ-29. Андрій вже став частиною цієї героїчної пам'яті. І важливо говорити не стільки вже про якісь моменти життя, а про те, що має залишитися, на що мають спиратися майбутні покоління. Тому що багато хто каже зараз, а чого про нього стільки говорять, да? А про інших ж ні. Насправді він настільки був багатогранною особистістю, що він не обмежувався тільки військовою службою. Джуз, окрім військової служби, активно долучався до дипломатичної роботи, а ще був педагогом в авіаційно-космічному центрі Київського палацу дітей та юнацтва. Учні авіаційного центру також прийшли вшанувати пам'ять. Один з юних льотчиків – Назар. Хлопчина 2 роки навчається керувати літаком. Має вже досягнення, бо попри вік 12 років його вже допустили до польотного конвейеру. Назар каже, що Джуз – це приклад для багатьох. Він допомагав проводити змагання і організовувати все в авіаційно-космічному центрі. Ще він служив в 40-й Васильківській бригаді, закінчив Харківський авіаційний університет повітряних сил. Та, наскільки я бачу з нашивок, він ще служив в Харківському аероклубі. Андрій Пільщиков з самого дитинства обожнював літаки. 15-річним він прийшов до злітної смуги, аби подивитися на роботу пілотів, згадує його товариш. Ви просто уявіть підліток в камуфляжі в берцах по 40 градусній жарі. Приходить на аеродром і каже, трошки подивлюся, як ви літаєте. В той день, в наступний день він почав відвідувати пільоти, він перший раз в житті піднявся в повітря з нашими пілотами. Після цього Андрій ніколи не переставав любити польоти. На початку повномасштабного вторгнення Джуз став одним із найсильніших привидів столиці. Загинув теж у небі під час навчань над Житомирщиною. Останній раз ми з ним спілкувалися за годину до його загибелі. Я йому зателефонував, з ним поспілкувався, ми обговорили службові питання. Останнє, що я йому написав, це «Прощавай, Андрюха», але він вже не прочитав ясно. Це вже після його загибелі. У музеї кажуть, пам'ять про наших героїв має жити вічно, тож і надалі влаштовуватимуть такі заходи на спомин про українських захисників. Валерія Глущенко, Василь Дендін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».